Бачите, які розумашки? Саменькі, саменькі, все самі, все самі. Отакі індокачки розумні, отака вони розумна птиця. Зараз я їм зміню водички, а ви подивіться поки що на них. Зараз ще 4 принесемо, яких я тримаю окремо на ніч під лампою, там їм тепліше. Зараз водичку наберу. Там ще в мене є каченятка. Із цього ж виводка маленькі, біленькі. Ну, менші. І я їх сюди переношу на день на сонечко, а на вечір забираю, бо вечори і ночі в нас дуже холодні. До плюс 2. Тому для таких маленьких каченяток холодно. Тому я їх забираю, щоб вони вночі, ну, в теплі були. Ця поїлка, так я її не люблю, цю поїлку. Перевертаєш, та вода переливається постійно. Ну, коротше, що вам сказати. О, вже побігли, дивіться, наче ніколи води не бачили. Так, йдемо далі, йдемо далі. Так, індичатки тут. Відкриваємо їм тут шлюз на вулицю. Вимикаємо лампу, ось та тепла лампа. Дуже гарно, до речі, гріє. Вона світла не дає, це керамічна лампа для обігріву. На ніч її вмикаю, тому що тут все-таки холодновато, індичатка ще не дуже дорослі. Ось то я їм відкриваю. Отут шлюз на день. Давайте, біжіть. Там невеличкий вольєр, я вам показувала його. І вони там собі бігають. Водичка закінчилась майже, ще трішки є, але потрібно замінити. Оце так кожен ранок я приходжу, роблю оці всі маніпуляції і все. Так, водички. Щось тут курчатка кричать, напевне хочуть їсти. Напевне нічого нема в них там. Нема, нічого нема, зараз дам. Це водичку потрібно буде поставити. І тут в мене є стартовий корм. Даю стартовий корм не постійно. Отакий виробник. Ми беремо такий. Це не реклама. Я б не сказала, що він супер-пупер гарний. Але який вже є. Ну, тобто, наче й нормальний, але нема такого класного результату, як, наприклад, від більш дорожчих кормів. Ось. Ну, в принципі, ростуть, але я їм вже даю свою гранулу. Їм вже 3 тижні, навіть 3 тижні. І пару днів, скоро місяць їм. І даю їм вже картоплю, вони в мене їдять оці, курчатка. Плюс крупу вони в мене їдять, дріблену, ніяку не покупну, ту, що я роблю. Пшениця, овес, ячмінь і кукурузка дрібню, і вони його супер їдять. І пару раз на день я даю по такій півлітровій баночці старту, вони з'їдають і все. Водичка, звичайно, п'ю, дивіться. Вже навіть мене не бояться, їдять. Голодніли, хоча з вечора я їм насипала.
такі бандюки. Я так дивлюся по гребінчиках, в мене таке враження, що тут більше курочок все-таки. Ну, це не точно. Ну, таке враження, що десь 70% курочок і 30% півничків. Ну, в принципі, є так, ну, така думка, можливо, теорія, можливо, і практика, що осінні виводки відрізняються від літніх і весняних тим, що більше курочок. Ну, я не можу сказати, чи це достовірна інформація, чи ні. Якщо дивитися по хвостиках, а в курочок, як відомо, хвостики ростуть в першу чергу, то тут майже всі курочки. Ну, це не, якби, не факт, що воно так. Тому що, наприклад, у курей яєчних ліній, то що у півників, що у курочок хвостик росте одночасно. Якщо це породи більш такі м'ясо-яєчні і м'ясні, то там уже, в принципі, у курочок хвостик росте швидше, ніж у півників. Але я вам сказати точно не можу. Ну, мені здається, що все-таки тут більше курочок, ніж півничків. Дивіться, які їдять, бачите? Цей старт, в принципі, курчата, ну, нема такого, що вони прям його розмітають. Я маю на увазі цієї фірми, що я вам показувала. Але коли вони проголодалися, то вони його з'їдають дуже гарно. В принципі, я брала старти різні, ну, різних виробників. Дуже гарно люблять пуріну курчата, ну, вона дуже дорога. Потім Best. Мікс також брали, брала, також дуже подобається курчаткам. Ну, а цей крамар, ну, в принципі, я ж кажу, їдять, ростуть, але нема такого, що вони дуже хочуть. Ого, там уже бій, дивіться, бій, бій. Ото, можливо, і півник, що бився. Ось, ну все, ось так вони їдять, а ми з вами йдемо далі ставити водичку їм частеньку, помити поїлочку потрібно. І далі йдемо, покажу вам, які в мене невеличкі зміни відбулися сьогодні. Дівчатка, ідіть водичку пийте. Ідіть. Бо ви тільки перевертати все вмієте. А вести себе нормально ви не вмієте. Так, ідемо далі. Так, ще ми хотіли, ми, я хотіла піти забрати кащеняток тих, що в мене зараз там сидять в окремій клітці. Візьму, напевне, відерце, щоб їх забрати всіх. Якщо не випрямнуть вони з цього відра, щоб перенести їх, лампочку вимкнемо тут. А їх занесемо на сонце, тому що, що ж вони будуть сидіти тут? Тут, до речі, потрібно їх вже почистити. Вони вже позамочували. Три, дивіться, три каченятки, три. Ой, верніше, не три, а чотири каченятки. І дивіться, який бруд і сирість. Ну це капець. А де четверте, не зрозуміло. Заховалися десь, де? Не знаю, має бути чотири, одне там. А, одне там в буці, господі, злякалася. Ну що ж ви такі свині малі, боже, чого ви такі грязнулі? Ой, давай. Відро, відро. Ага, у відрі. З відра вони викригують. Закривати потрібно. Давай. Йдете на вулицю до мами. О, ага, не зміг випригнути. Все, і давай четвертий в бутці десь. Четвертий, ти де? Четвертий, а ну вилазь. Давай. Заховався. Давай, отак. Все.
вимикаємо їм лампочку, щоб не світила, не нагорала електроенергія. І все, несемо їх туди. Так, не випригуємо, сидимо. Сидимо, не випригуємо. Ой. Боже. Господи. Ой, один утік. Всі вже його кусають. Давайте, тікай. Давай, йди сюди. Ти подивися на нього. Однією рукою це капець якийсь. Незручно, що це капець. Все, несемо так. Качка полетіла, бачили? З місця. Піднімається і летить. Ну, це добре, що вони такі не дуже важкі, тому що я переживала вже, коли почала робити свою гранулу і годувати качок, то почала переживати, що, можливо, вони зажиріють, хоча індокачки, вони не дуже такі схильні до ожиріння. Але почала переживати, щоб в них не було багато жиру і щоб їх можна було на плем'я виводити, ну, залишати. Біжіть! Боже, ну це капець. Все, на сонечко. То дивлюся, зараз все нормально, ну, тобто, не зажиріли, все добре з ними, в принципі, ростуть. Ми вже різали на м'ясо, десяток, здається, ми вже зарізали тих, що скублися, пам'ятаєте? Я розповідала, що я таких не залишаю на плем'я. Ну і все, ми там дивилися, що жиру мінімум. Вони ще не самі крупні були, тому що їм було тільки по 3,5 місяці. Але м'яско, тушки шикарні були. Ось, тому що гарна лінія, гарна кров, в принципі, не мілка, різнокровна. Ну, тобто, немає інбридінгу, тому все ок. До речі, якщо комусь потрібні, приїздіть, забирайте. Вибирайте, які хочете, качечок можете біленьких із селезнями, можете вибрати чорно-білих, спокійно. Наприклад, якщо берете білих качечок, то селезні можна вибрати із чорними чубчиками, це інша кров, тому можете спокійно вибирати. Або якщо качечка із темненькою головою, то можна до неї підібрати селезня чисто білого, абсолютно білого. Ось, або можете вибрати оцих чорно-білих. Чорно-білі – це різнокровна птиця взагалі. Так що чекаю, приїздіть. Можете, до речі, взяти також підрощених. Ну, це вже, я вважаю, вони майже дорослі, їм вже 4 місяці. І виглядають вони вже, в принципі, наші дорослі качки. Ну, звичайно, що вони нестися почнуть десь в кінці зими, на початку весни. А можете взяти оцих, отаких. Боже, розвели вже болото, потрібно чистити. Підрощених. Тут є 2,5 місяці, є 2-місячні печенятка. Ну, або тих, що я ось вигнала на сонечко, 1,5-місячних можете приїхати, взяти, вибрати собі. Можете весь виводок забрати. Ось. Або ще очікується добові маленькі каченятка. Можливо, хочете, можу продати разом з качкою. Так що такі от справи, бачите, такі в мене печенятка, таке господарство. Отакий сонячний теплий день, суперський просто. Вчора було тепло, сьогодні тепло, ну я балдію від такої погоди, просто клас. І ще хочу ще розповісти, що вчора до мене приїздив один клієнт і взяв пару дорослих цесарок. Самця і одну самочку. Захотів, я йому запропонувала, він мені позвонив, пропонувала цесаряток, але в нього нема теплого приміщення, де їх тримати, хоча він хотів взяти. Ось, ну, вирішив взяти самця і самку. Так що у мене залишилось 2 самця, голубий і білогрудий, з такими вигнутими сережками, а продала я самця молоденького із прямими сережками. І 6 самочок, 6 цесарочок. Якщо все буде добре, ніхто не буде хворіти, перезимуємо, і все буде добре, то буду від них чекати потомство на наступний рік.
принципі, одного самця на три самки це буде ідеально, тому що на одного самця не так, як у курей півнів, що на одного півня 7-10 курочок, а в цесарок потрібно все-таки менше самочок на одного самця. Я вважаю, що 6 самочок і 2 самці – це ідеальний варіант. Ну, але будемо бачити, як воно на наступний рік буде, загадувати ми не будемо. Дивіться, як дивляться, на кого вони там дивляться. А, на оту рябеньку тканину. Ой, вони такі цікаві, ці цесарки, це капець. Отакі. Ну і покажу вам іще цесаряток. У мене приїхали вчора клієнти і забрали весь виводок курчат. Там було 14 курчат мішаних, 5 кохінхінів і 11 цесарят. І забрали оту чубату коричневу квочку. Пам'ятаєте, дві сиділо? Та чубата коричнева квочка, вона влітку виводила вже цесарят, вона їх водила до того моменту, коли я їх продала. І на осінь вона знов сіла, знов вивела, і клієнти вирішили взяти виводок з'єднаний з цесарят і курчат, і прийняла їх та квочка. А ця сіренька квочка не захотіла водити цесарят. До курчат вона гарно відносилась, а цесаряток вона не полюбила, тому довелося продати ту квочку. Ось разом із цесарятами і курчатами. Так що меншеньких курчаток в мене вже забрали. А цесарятка ось тут залишилася. Половинка. Ну як половинка? 11 я продала, а 13 залишилися. Дивіться, які красунчики. Ну такі мої зайки. О, і покакало прямо у кормушку. От молодець в лапках. Отакі активненькі, живуть поки що тут в ящичку. Без квочки, тому що ця сіра квочка їх не полюбила, не захотіла. Ось тут поки що ящик, так сказати, в цьому брудері, бачите? Ось в такому. А потім, як підростуть, випущу їх сюди, просто сітку зверху цю покладу, і будуть бігати в цьому брудері. А можливо, і перенесу у брудер той, що індичата в мене були, що там стоїть в мене в іншому сараї, там, де велосипеди. А можливо, хтось їх і купить до того моменту, тому що якщо комусь потрібні, в них вже навіть крильці і хвостики ростуть. Ну, а тут очікується ж каченятка ще, качка сидить. Ось, тому думаю, що качку з каченятами сюди поселю. Ось, ну будемо бачити вже, не буду загадувати, як там буде. Так що такі от справи в нас. Буду прощатися, давати вже картоплю моїй птиці, бо вже дуже хоче. Ось. Всім вам дякую, друзі, за перегляд. І всім пока-пока. Підписуйтесь, коментуйте. До наступних зустрічей.